і просив би не викривлювати ту інформацію, не викривляти ту інформацію, яку я хочу подати. Безпосередньо в деяких виданнях окремо поширюється інформація про поновлення на роботі, поновлення на посади осіб, які вчинили певні дії. З цього приводу 3 вересня прокуратурою області дано відповідний коментар, у тому числі щодо неможливості втручання в діяльність прокуратури будь-яких посадових осіб, громадських організацій і засобів масової інформації. По тих доводах, які наведені, які певною чином кидають тінь на органи прокуратури, у тому числі на осіб, які працюють у прокуратурі Миколаївської області, хочу звернути увагу, чи це є зайве. Почався виборчий процес. Вплив на прокурора в будь-якій формі неможливо. Я стою на тій позиції, що я не буду зрученим прокурором тим чи іншим політичним партіям, тим чи іншим громадським об'єднанням, тим чи іншим засобом масової інформації. І використовувати ці засоби масової інформації з метою впливу на мене немає потреби. Я буду стояти на позиції принциповості і законності. І підкорення прокурору виключно Конституції і закону. Про що я хочу сказати? Ми читали різні видання, на різних виданнях по різному. Більшість фактів, про які друкували, вже були перевірені. І були предметом попередніх перевірок, і були спростовані. У кожного працівника прокуратури є родичі. І оцінка працівника прокуратури через відповідного родича не є об'єктивною з точки тої зору, з тої точки зору, що він приймає свої рішення, виключно керуючись Конституцією закону, а не раджучи, отримуючи поради від своїх родичів. Виключно як тиск. Можна сприймати відповідні публікації, як щодо мене. Ми чудово розуміємо, що в місті Миколаєві люди, які побули головою суду понад енну кількість років, напевно, мають відповідні зв'язки з усіма сферами, представниками сфер суспільного життя. До чого я роблю такий висновок? Особисто мною оголошено підозру, особисто мною підтримано клопотання про взяття під варту. Більш того, я не піднімав би цього питання, якби це торкалось виключно мене. Я до цього звик. Але коли ми маємо публікації такого характеру на Ніклаї, бандеровська сім'я ніколаївських прокурорів любить екстремальний одяг в Криму. Дається фотографія працівників органів прокуратури. Жінки, яка перебуває працівник, кадровий працівник, перебуває в декреті. З малолітньою дитиною. Все це йде під призму того, що раніше вони не були патріотами, тепер вдруг стали патріотами, і це все розхитується. Але сама назва цієї статті, безпосередньо щодо якої особи ця стаття, ця стаття торкається безпосереднього слідчого, який допитував адвоката Рудяка. І затримував адвоката Рудяка. Будь-які прояски щодо працівників прокуратури області будуть пресікатися. Будь-які втручання будуть теж пресікатися. Я розумію, що ситуація непроста. І справа ця непроста. Але виправдовуватись о гріхах минувших літ немає просто потреби ні мені, ні іншим особам. Крім того, хочу зауважити одну таку просту статистику. Ми проаналізували, що з 2005 року проведено службових перевірок та розслідувань по публікаціях, повідомленнях про негативну
поведінку працівників, будь-яких негативних повідомлень в засобах масової інформації по органах прокуратури Миколаївської області, я вам приведу просту статистику. У 2005 році це 7 таких перевірок, у 2006 році це 11 таких перевірок, у 2007 – 6, у 2008 – 5, у 2009 – 6, у 2010 – 1, у 2011 – 7, у 2012 – 12, у 2013 – 14, і у 2014-му 14. У 2013-му 4. У 2014-му 14. З них проведено до 16.07 домового призначення 6. Тобто вже 7 ініційовано проведення мною за відповідними повідомленнями. По кожному факту повідомлення, яке може чи ганьбити працівника прокуратури, призначається відповідна перевірка чи службове розслідування. Оскільки такі перевірки призначаються у тому числі з метою підтвердження і спростування таких доводів. І відповідно здійснюється відповідний збір персональних даних. Тому на кожне повідомлення ми реагуємо, реагували і будемо реагувати. І моя принципова позиція у законності залишиться непорушною. Прокурор не має бути зручним. І пряником я не буду. Такі публікації, уколи в мою сторону, на мене не вплинуть. Мої рішення будуть продиктовані виключно Конституцією і законом. Відповідно до закону про прокуратуру України. І впливати на мене будь-яка організація і об'єднання не зможу. Я вам дякую.